Привіт, мене звати Бірченко Михайло, мені 21 рік, я з Києва. Це мій перший досвід участі в подібних заходах. Я дуже радий брати участь в Domfest Ukraine і дуже радий, що випала честь дебютувати в конкурсах такого типу саме з цього конкурсу. Щиро вдячний за організацію і сподіваюся, що виграє найсильніший і насправді достойний музикант. Михаїл Бірченко.
DrumQuest Ukraine.